Боротьба із російськими загарбниками триває. Телеканал «Рай» працює на інформаційному фронті, тож до вашої уваги новини Прикарпаття. В студії Олена Данилюк і мої шанування. Допомагали на деокупованих територіях. Прикарпатські рятувальники з веденого загону, котрі несли службу на Харківщині, повернулися додому. Вони з 2 по 19 жовтня проводили там аварійно-відновлювальні роботи, а більше розкаже Юлія Торконяк. Відбудуємо та переможемо. Рятувальники з веденого загону Івано-Франківської області повернулись з деокупованих територій Харківщини, де допомагали відновлювати пошкоджену окупантами інфраструктуру. Ми залучались також на відновлювальні роботи по місту Ізюм. Саме заготовлювали старшим людям, пенсіонерам дрова, відновлювали будівлі, а саме забивали вікна підручними матеріалами, які знаходилися у нас, брезентами, клійонкою, терсоплетами, щоб підготувати оселі до зимового періоду. Крім того, у місті Ізюм надзвичайники здійснювали цілодобове чергування у пожежно-рятувальній частині. Це значно підсилило бойові спроможності. Ну, під час чергування ми залучались на різні всякі роботи. Це саме господарські роботи, плюс відновлювальні роботи і по просьбі місцевої влади проводили ексгумації тіл на різних участках. Так само ще виїжджали на пожежі по Ізюмі, виконували господарські роботи там по заготівлі дров для частини. Рятувальник Владислав Любович розповідає, працювати в Ізюмі досі небезпечно. Ти не маєш вільного доступу до того, на тій самій пожежі чи на тому ДТП, ти завжди думаєш про другий фактор. Це підрив на міні, це боєприпаси, це вибухи. Ти завжди чимось зацікавлений, не тільки відданий повністю роботі на тому об'єкті чи на ДТП, а ти думаєш, половина тебе думає ще, щоб, не дай Бог, нічого не зачепити, ніде не зійти і робити на такій віддаленій більш території. Тобто не вчилися все наново працювати. У відрядженні прикарпатські рятувальники були з 2 по 19 жовтня. Наприкінці ізюмський міський голова подякував зведеному загону за непомірний вклад у відновленні інфраструктури та в забезпеченні нормальних умов життєдіяльності міста. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». На Прикарпатті в аваріях загинули 2 велосипедистів. Одна з ДТП трапилася 20 жовтня вночі у селі Пороги Солотвинської територіальної громади. Невідомий водій на дорозі Богородчани-Гута виїхав на смугу зустрічного руху та наїхав на 57-річного велосипедиста. Керманич двоколісного рухався у зустрічному напрямку своєю смугою. У результаті аварії місцевий мешканець отримав важкі тілесні травми та помер. Водій автівки з місця події втік. Правоохоронці оперативно встановили, що до вчинення ДТП причетний 25-річний мешканець Солотвинської громади. Його перевірили на стан сп'яніння, результат 1,4 проміли. Автомобіль поліцейські виявили на узбіччі дороги неподалік місця вчинення аварії. Винуватця ДТП слідчі затримали. Ще одна смертельна аварія за участю велосипедиста трапилась у Снятинській громаді. 54-річний водій вантажівки, рухаючись автодорогою сполученням Стрий, Чернівці і Мамалига у напрямку Коломиї, здійснив наїзд на 31-річного велосипедиста. Потерпілий мешканець Снятинської громади загинув на місці події до приїзду медиків. У водія було відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння. Він тверезий. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження і наразі призначено ряд експертиз і триває досудове розслідування. Заволодів чужим автомобілем та скоїв на ньому аварію. Уночі 20 жовтня трапилася ще одна ДТП. Напередодні аварії до поліцейських звернувся мешканець села Грабовець. Чоловік повідомив, що у нього викрали автівку.
Поліцейські негайно виїхали на місце злочину і вже за кілька хвилин виявили викрадений легковик. Як з'ясувалося, нетверезий 35-річний мешканець Надвірнянщини сів у чуже авто, яке потерпілий забув зачинити та намагався втекти. Однак не впорався із керуванням і в'їхав у дерево. Зловмисника освічено на стан сп'яніння, 2,10 проміли алкоголю у крові. Чоловік уже судимий за аналогічний злочин, правопорушника затримано, наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Українські волонтери збирають значні суми коштів для допомоги українській армії або жителям країни, що постраждали від війни. Відтак, у державі діє спеціальний реєстр волонтерів. Його веде Державна податкова служба, докладніше у відео. Для включення у реєстр волонтерів фізична особа-благодійник має подати до органу Державної податкової служби заповнену заяву. Для того, щоб зареєструватися волонтером до податкової, необхідно подати відповідний пакет документів. Якщо це подається особисто, то документи подаються до будь-якого податкового органу. Якщо надсилаються поштою, то за місцем реєстрації такої фізичної особи-благодійника. Отже, щоб зареєструватися волонтером, необхідно подати заяву 1РВ і зазначити про внесення до реєстру волонтерів. Окрім того, потрібно подати оригінал та копію ідентифікаційного коду, копію паспорта, довідку про відкриття рахунків, які будуть використовуватись для донатів. Окрім того, іноземці або особи без громадянства додатково ще пред'являють документ, який засвідчує законність їх перебування на території України. У заяві зазначається дата початку здійснення благодійної діяльності, але ця дата не може бути раніше, аніж 21 листопада 2013 року або дата відкриття рахунку в банку, який буде використовуватися для благодійної діяльності. Якщо ж усі документи подані правильно, то Державна податкова служба має включити волонтера у реєстр протягом одного робочого дня. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ. Цей тиждень був насиченим для піротехніків головного управління ДСНС в Івано-Франківській області. Так, за 5 днів вони знешкодили 14 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. У понеділок, 17 жовтня, працівники групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення знищили один артилерійський снаряд, виявлений на відкритій території присадибної ділянки у місті Надвірна. А також 2 ручні гранати, 1 мінометну міну, 2 протипіхотні міни, виявлені у лісовому масиві в селі Жуків Івано-Франківського району. У вівторок, 18 жовтня, на Коломийщині було знищено 2 артилерійських снаряди. У середу, 19 жовтня, піротехніки ДСНС знешкодили 3 вибухонебезпечних предмети у селі Мельна та у селі Лани Івано-Франківського району. А у п'ятницю, 21 жовтня, працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення було знищено 1 артилерійський снаряд, виявлений на відкритій території приватної присадибної ділянки у селі Яблуниця Надвірнянського району, а також 1 ручну гранату, виявлену на подвір'ї в приватному господарстві у селі Угорники Коломийського району. Підготовка до опалювального сезону та загалом до складної зими. Про стан справ на Верховинщині розповів очільник тамтешньої військової адміністрації Василь Бровчук. Критична інфраструктура на Верховинщині працює безперебійно. І наразі, зазначає очільник місцевої військової адміністрації Василь Бровчук, громада готова до зими. Проблемних питань на даний час немає, оскільки ще немає активного зимового періоду, бо всі установи, які бюджетні установи в районі, вони готові до опалювального періоду, це й навчальні заклади, інші бюджетні установи. Звичайно, питання будуть виникати, якщо буде перебій з електропостачанням. Ми бачимо, що ворог нищить інфраструктурні об'єкти енергетичного комплексу. І, звичайно, небезпека в цьому є. Підготували громаду і до відсутності електроенергії. Але ми
за допомогою громад забезпечили закупівлю джерел безперебійного живлення у навчальні заклади, забезпечили підготовку всіх тих безпекових питань, які стосуються навчання дітей. Ну і, звичайно, всі у нас район гірський, не газифікований, і, звичайно, у нас питання забезпечення паливними дровами. Всі установи проблемних питань не виникало, ми 100% забезпечили наявність палива на зимовий період. Очікувати будемо те, що цих перебоїв буде якнайменше. Та оскільки це гірська територія, каже чиновник, у випадку великих опадів снігу громада матиме проблему із доставкою продуктів харчування. Бо, наскільки є прогноз, не надто буде велике фінансування на утримання доріг у зимовому періоді. І, ну, маємо резерви, на початок будемо приймати рішення і сприяти цьому, щоб забезпечити транспортне сполучення у разі великих снігопадів, але сподіваємося, що зима не буде надто сніжною. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї». Подбай про тепло завчасно. Державне агентство лісових ресурсів України запустило новий онлайн-майданчик для замовлення дров. Назвали ресурс «Дрова є». Як зробити замовлення, покаже Юлія Турконяк. Ознайомитись із асортиментом, який пропонують лісгоспи, цінами, знайти найближче до себе підприємство, а також придбати дрова онлайн. В Україні запрацював державний інтернет-магазин «Дров для населення. Дрова є». Щоб купити дрова, потрібно зайти на ресурс та авторизуватись через електронний цифровий підпис або банк, яким користуєтесь. Вказати адресу доставки дров. Система автоматично підтягне найближчі до вас лісгоспи та продукцію, яку можна замовити. Кожен постачальник буде пропонувати той асортимент, який є у наявності. Визначитись із видом та обсягом деревини, обрати функцію з доставки. Ставкою чи без. Оплатити замовлення або чекати на дзвінок оператора для вирішення питання з логістикою. Зазначу, що за рік кожен громадянин має можливість замовити 15 метрів кубічних дров. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». 21 жовтня 2022 року, 75-ті роковини від початку проведення радянськими карально-репресивними органами операції «Захід» – це каральна акція уряду СРСР проти УПА. Наймасовіша примусова депортація населення Західної України до Сибіру. Одним із головних завдань якої було нейтралізувати український визвольний рух. Загалом із 1944 по 1953 рік із Заходу України репресовано понад 500 тисяч осіб, 134 тисячі заарештовано. 150 тисяч убито та понад 200 тисяч люду виселено за межі України на довічний термін. Операція «Захід» – це примусова наймасовіша депортація українців радянською владою. Рівно 75 років тому із західних областей України майже 80 тисяч людей, яких запідозрили у зв'язках з УПА, вивезли до Сибіру. Згідно цього плану було передбачено депортацію 25 тисяч сімей. А загалом подекуди місцеві органи влади навіть перевиконали цей план, і сьогодні ми фіксуємо 26 тисяч сімей. Це понад 77 тисяч осіб, які були депортовані. Хочу зазначити, що з 77 тисяч близько 22 тисяч це саме діти, і левова частка це жінки. В основному під цей маховик ще також потрапили чоловічі населення, але в основному чоловіки старшого віку, тобто це батьки в основному українських повстанців. Адже головною ціллю радянської влади було нейтралізувати діяльність української повстанської армії та тих, хто їй співчував і допомагав. Згідно розробленого цього плану були підготовлені спеціальні військові команди, які проводили, оточували село і, маючи наперед складені підготовлені списки, надаючи людям 2 години на зібрання своїх якихось найнеобхідніших речей. Хоча, до речі, по спогадах багатьох осіб не дотримувалися цих 2-годинного терміну, а давали кільканадцять хвилин для того, щоб вхопити найбільш необхідніші в дорозі речі.
і доправлення відповідно до залізничних вузлових станцій, звідки вже людей під конвоєм пересаджували у вантажні вагони, які відвозили вже безпосередньо депортованих за межі України. По розказам моєї мами, їх сюди, в Казахстан, депортували в 47 році восени. Поки їх сюди довезли, вже була зима. Состав загнали в тупік посеред степу і сказали, що тут будете жити. Такими спогадами у документальному фільмі «Три Івани. Історія українців у Казахстані» ділиться Володимир Окунь. Пригадує важкі моменти депортації і Марія Мартин. Ми така наша група дівчат була, що ми збирали, що тільки де могли, чи якусь одежину стару, чи навіть люди послідного від себе відривали і збирали ми продукти. То що, значить, забиралося і йшло в ліс. І нас всіх чотирьох в один день арештували. І зміна, і приналежність до ОУН. Десь так під осінь. Вже вагони, нас загрузили вагони, і так ми до Красноярська доїхали. В барак, значить, там пересортували, номера понашивали і в ліс. Так що наголодувалися ми і нахолодувалися, що далі нікуди. Проведення операції «Захід» радянська влада готувала у режимі цілковитої секретності і з чітким покроковим планом. Карта всієї Західної України. В синьому квадратику це якраз кількість сіма, яка мала бути виселена. І ось тут якраз на цих от намальовано, скільки вагонів, ешелонів, погрузочних станцій, автомашин має бути залучено до проведення. Втім, ще до початку операції «Захід», зазначає Ярослав Коричук, про її підготовку уже знали в українському підпіллі. Тому підпілля МУН було випущено великий тираж листівок з закликом. Ось, для прикладу, тримаю в руках один із оригіналів безпосередньо листівки українського підпілля до насильно вивожуваних на Сибір і на більшовицькі каторжні роботи. Заклик у листівці говорить про те, що радянська влада намагається вивести українське населення на Донбас, а також інші райони радянського Сибіру. Деякі гарнізони, які брали участь в операції «Захід» і залишилися в селі, протягом кількох днів грабували помешкання депортованих ними українців. Для того, щоб наповнити власні особисті кишені, як дивимося, навіть сьогодні вони не змінилися, як бачимо зараз, як себе ведуть російські окупанти на окупованих територіях. І ще одна, звичайно, у нас в музеї зберігається копія. Це графіка відомого повстанського художника Ніла Хасевича, у якій він передає саме проведення операції «Захід». Як ми можемо бачити, дійсно, особливо в гірських наших районах вже був на той час випав сніг, і вантажівки не могли приїхати, щоб вивезти людей, тому залучалися сани. І ось одна із них, ось така листівка, де на якій демонструється графіка безпосередньо про саме виселення із будинку і вантаження на сани жителів. Це не єдина депортація, здійснена в Західній Україні, але наймасовіше, зазначають історики. Усього в 40-х і на початку 50-х років із Західної України насильно вивезли, за різними даними, понад 200 тисяч осіб. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї». Дбай про довкілля, не пали листя. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків на власному прикладі показав, як екологічно і безкоштовно утилізовувати опале листя. Подробиці дивіться. В Україні триває сезон опалого листя. Більшість людей, попри штрафи та небезпеку для здоров'я, продовжують його спалювати. Є об'єктивні причини, через які спалювати сухе листя, траву, сухостій не можна. Перша з таких причин – це є те, що ми завдаємо шкоди нашому здоров'ю, оскільки при спалюванні сухостою в атмосферне повітря потрапляють цілий ряд токсичних речовин, таких як бензопюрен, оксиди азоту, сажа, важкі метали. І деякі з них характеризуються канцерогенним ефектом, тобто вони здатні викликати онкологічні захворювання, вони здатні викликати рак. Окрім того, зазначає екологиня, спалювання листя надзвичайно шкодить довкіллю. Живі організми, середовищем існування
для яких є ґрунт, є той же сухостій, вони гинуть. Тож голова Івано-Франківської громади показав мешканцям екологічно чистий спосіб утилізації листя. Йдеться про компостну яму. За словами мера, у магазинах компост коштує близько 70 гривень. А з компостної ями можна заробити в рази більше. А з такої компостної ями, як у Мирослава, на 1,5-2 тисячі гривень можна заробити. Тому давайте звертатися до наших таких традиційних способів утилізації листя. Це компостна яма, робити компост. І саме найголовніше – це мати екологічність, тому що екологія – це надзвичайно важливо. Нагадаємо, за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Відтак, порушення тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 180 до 360 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. На посадових осіб від 900 до 1260 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». У Музеї історії Коломиї триває виставка, присвячена 80-річчю УПА. В експозиції – зразки зброї, одягу, а також книги та стенди про рух повстанців на Коломийщині. Побували на виставці мої колеги. Українська повстанська армія – це унікальне явище визвольних рухів не лише в Україні, але й в цілому світі, переконана директорка Музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк. Святкуємо 80 років від створення легендарної армії, яка стала зразком і подивом для цілого світу, бо виникла в бездержавності з нелегальної фактично організації українських націоналістів і її військового крила. І перетворилася в могутню, потужну армію, яка була підтримана фактично тільки своїм місцевим населенням і інакшої підтримки не мала світової. На долю воїнів УПА випала нелегка доля. Їм доводилося боротися із двома тоталітарними режимами. Приіснувала армія 20 років, хоча деякі криївки не були знайдені НКВДистами до 90-х. Це свідчить про те, що боротьба за свою націю та ідентичність закладена в гени українського народу. Українська нація спокон віків генетично закладений ген боротися за свою державність, за свою ідентичність, надихала молодих людей на мужність, жертовність, незламність і той патріотизм, який, з яким вони боролися до своєї мети. Наукова співробітниця музею Мирослава Кочержук зауважила, що саме повстанцям Коломийської округи УПА присвячена експозиція виставки. Особливу увагу ми звертали саме на ті підрозділи УПА, які відносилися до Коломийської округи ОУН, в яких воювали саме вихідці із Коломийщини. І особливу увагу звертали на наші уславлені сотні Березівську, а також сотню Спартана. Саме Березівська сотня провела один з найуспішніших боїв Української повстанської армії у січні 45-го року. І командував цим боєм коломиянин Мирослав Симчич, якому присвоєно звання Героя України. Науковці та музейники стверджують, що для висвітлення діяльності армії повстанців потрібен окремий музей. Наразі вони шукають для нього приміщення і певні, що найближчим часом він запрацює. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї». Вивчали основні знаки та правила дорожнього руху. Для івано-франківських малюків провели урок безпеки. Задля цього до малечі завітали прикарпатські ювенали. І як проходило заняття, дивіться. Урок безпеки для наймолодших. Прикарпатські ювенали провели тематичний захід для івано-франківських дошкільнят. Малечі пояснили, як поводитись під час повітряної тривоги, основи мінної безпеки, а ще правила дорожнього руху. Це зараз дуже актуально. Зменшився день, у нас швидше темніє, тому ми розповідали діткам, що їм необхідно носити світловідбиваючі елементи, дотримуватися правил дорожнього руху.
ринку. Такі заходи поліцейські проводять систематично, але в зв'язку з тим, що у нас воєнний стан, дітям це актуально як ніколи. Кожна дитина має дотримуватися правил повітряної тривоги, мінної безпеки та, звісно ж, правил дорожнього руху. Такі заходи ми проводитимемо в кожному навчальному закладі. Будемо старатися обійти кожен клас, щоб кожна дитинка пам'ятала і знала всі свої обов'язки та права. Вихователька Юлія Петришин запевняє, цей урок дітлахам точно запам'ятався. Все пояснили нашим діткам, показали, роз'яснили. Діткам, я думаю, це було дуже цікаво, і вони засвоять ці звання на все своє життя. Наприкінці заняття малюкам розповіли про особливості роботи поліції та показали спецспорядження. Також дозволили посидіти у службовій машині та застосувати спецсигнали. У планах поліцейських відвідати якомога більше навчальних та дошкільних закладів. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». Таким видався цей день на Прикарпатті, а про смог від лісових пожеж у США, чому ліс трас іде з посади прем'єра Британії та чи можуть дрони-запилювачі замінити бджіл та джмелів, розповімо після короткої перерви. Не перемикайте. Музика.